Середа, 24 лютого. Журналісти «Дніпро-Ньюз» про головне на 13-ту. Ми починаємо. Тарифи на воду, гроші чорнобильцям, об'єднання спортивних шкіл. Жоден тренер, жоден учень спортивної школи не позбудеться можливості займатися навчанням в спортивних школах. За що проголосували, а від чого отрималися дніпровські депутати на черговій сесії. Зйомний унітаз та переносна батарея. Батарея 61 школа. Дійсно, якось я там не роблю. Останній ремонт у 62-й школі Дніпра робився 30 років тому. Коли буде наступний? Жінки вистежували пенсіонерів та забирали в них гроші. Чи затримали шахрайок? Про це і не тільки, більш детально. Виважено та спокійно у Дніпрі пройшла четверта сесія міськради. Вона тривала трохи більше 30 хвилин. За цей час встигли ухвалити екологічну програму для промислових підприємств, компенсацію для чорнобильців та приватизацію об'єктів нерухомості. Напевно, найбільш резонансним питанням стала реорганізація спортивних шкіл міста. Що врешті вирішили депутати, дізнаєтесь з наступного сюжету. Сьогодні так само було прийняті досить важливі соціальні питання. Це питання соціального захисту чорнобильців і учасників збройного конфлікту в Республіці Афганістан. Відповідно, буде здійснюватися підтримка зазначених наших громадян. Прийнято досить багато питань стосовно приватизації комунальних об'єктів. А приватизація в більшості своїй відбувається через аукціони. То це є прозора процедура, яка проходить безпосередньо через сайт Прозоро. І кожен може приймати участь в цій процедурі, зареєструвавшись у відповідній системі. Тобто я говорив завжди, неоднократно і публічно о тому, що найефективніший собственник – це собственник частний. И мы и дальше будем продавать эти кирпичи и подвалы, потому что для этого мы будем выручать деньги в городской бюджет и направлять это на инфраструктуру благоустройства. Дякую, шановні колеги, рішення прийнято. Сьогодні прийнято два важливих рішення, які будуть мати під собою подальший розвиток спорту в нашому місті. І ті витрати, які б витрачались на адміністративні, на адміністративну підтримку на одиниці адміністративних спортивних школах, вони підуть на розвиток шкіл. Жоден тренер, жоден учень спортивної школи не позбудеться можливості займатися та далі продовжувати навчання в спортивних школах. Спеціалізації шкіл не змінилися, ці школи залишаться такими ж. Ті школи, які більш сильніші, будуть більш потужніші і будуть мати можливість краще розвивати культуру спорту та доносити її до городян міста. Продовж цього випуску, сподіваємося, до нашого ефіру приєднається секретар міської ради Дніпра Олександр Санжара. В нього то більш детально і поспитаємо не тільки про об'єднання спортивних шкіл міста, а про всі важливі питання, які виносили сьогодні на сесію. Ну а поки, як голосували, чи утримувалися? У Дніпрі показали, хто з депутатів сумлінно виконує обов'язок, а хто взагалі нехтує та не приходить на сесію. Всі ці дії обранців можна побачити на відкритому порталі «Поіменне голосування депутатів міста Дніпра». Для кожного з 64 місцевих депутатів створено персональну сторінку з контактами їх приймальні та сторінками у соцмережах. А також показано склад ради, кількість фракцій та проекти рішення. Також дніпряни можуть пильно слідкувати за тим, чи ходить депутат на сесії міської ради та чи голосує він за той чи інший проект. Депутати посилання. Ми переходимо за цим посиланням на електронний сервіс портал «Поіменне голосування депутатів міста Дніпра». 54 депутати. Є інформація про очільника міста, є інформація секретаря, про секретаря та про депутатів
міської ради. Електронний сервіс поіменне голосування депутатів міста Дніпра досить зручний та простий у користуванні. Коли користувач зайшов на портал edeputat.dniprorada.gov.ua, він стає неавторизованим користувачем порталу і має доступ до усієї інформації порталу. У правому верхньому кутку є посилання на реєстрацію. Пройшовши реєстрацію, користувач стає авторизованим користувачем порталу. На сторінці кожного депутата є посилання «Звернутися». Авторизований користувач, клікнувши на це посилання, може відправити звернення до депутата, використовуючи електронний сервіс. Також треба зазначити, що відкритість результатів голосувань підвищує персональну відповідальність народних обранців перед виборцями. В обхід санкцій замість телеканалів ZIK, NewsOne та 112 створили новий медіахолдинг з назвою «Новини». Компанію зареєстрували з основним капіталом у 100 гривень. Власниками є журналісти каналів, які потрапили під санкції. Вони рівномірно отримали по 1% акцій нового холдингу. Керівником став Віктор Фролов, а уповноваженим представником компанії – Єгор Бенкендорф. Новини планують виробляти кіно, відеоконтент і телевізійні передачі. Ось як цю ситуацію раніше прокоментував міністр культури і інформаційної політики України Олександр Ткаченко. Схоже, що Медведчук і Ко шукають юридичні способи, аби знову запустити трансляцію кремлівської пропаганди в наш інформаційний простір. Однак, скільки нових ТОВ за 100 гривень не роби, суть не змінюється. А значить і увага з боку держави до їх діяльності. 3645 людей побороли ковід минулої доби. Нових випадків коронавірусної недуги підтвердили у 5850 українців. З них 316 – діти, 271 – медичний працівник. 3049 людей потрапили до лікарень, ну а 152 українця померло. Найбільш інтенсивно наразі коронавірус поширюється в Вінницькій області. Там за минулу добу хворобу діагностували у 601 людини. Далі йдуть Івано-Франківська, Чернівецька, Закарпатська область та місто Київ. У Дніпрі ж минулої доби ніхто не інфікувався коронавірусом. Позитивний же тест на ковід отримали 89 людей, а 128 одужало. Загальна статистика по місту має такий вигляд. Загальна кількість захворілих від початку пандемії – 34412 людей. Перемогли хворобу – 32900, лікуються вдома – 1194 людини, а в лікарні перебуває 318 пацієнтів. Летальних випадків – 861. Старий унітаз, який можна захопити із собою, та непрацююча батарея, яка легко знімається зі стіни. Учні 62-ї школи Дніпра зняли на відео незадовільний стан шкільної вбиральні. Відео вмить поширилося соцмережами, набрало галасу, а днями пізніше в інтернеті з'явились світлини цієї ж вбиральні та вже з новими унітазами та батареєю. Чи насправді все так швидко вирішили? Дивіться далі в сюжеті. Апартаменты 62-я школа. Если вам захочется где-то в дороге, вы сводите в унитаз. Берете его с собой, проблем нет. Если вы в пути где-то замерзли, вы можете взяться на батарею. Вбиральню конструктор зняли на телефон і виклали в мережу учні 62-ї школи. Ніхто їх не покарав. Ніхто не карав хлопців, і я їх навіть не сварила. Я просто запитала, навіщо. Ну, що вони мені відповіли? Нам хотілося, як вони, російському продвіженню в інтернеті, в соціальних сітях. От. Але вони сказали мені, що ми не думали, що буде такий резонанс. Та про те, що в школі не було ремонту останні 30 років, дізнались всі. Директорка Олена Світлична каже, увесь цей час підтримувати порядок вдавалось тільки за рахунок батьківських коштів. І в цьому туалеті зробили ремонт теж силами батьків. Так, будь ласка, приходимо. Пройдемо, так, покажете, що змінилось. Так, тут був той унітаз, який не тримався. Зараз перевіряємо, міцно тримається. Чистий, як і той. Тут, будь ласка, всі унітази тримаються.
всі унітази тримаються, батарея прикріплена. І нова. Що можна пояснити? Що батарея на той час дійсно була відрізана, тому що вона потекла. От, і унітаз був закріплений, можливо, слабо, бо він не міг бути не закріпленим. Представники департаменту кажуть, школа давно вже в титульному списку на ремонт. І от черга таки дійшла. Цього року в цій школі розпочнеться капітальний ремонт всіх вбиральнь. Повністю демонтовано усе, що знаходиться в туалетних кімнатах, та заново встановлено. Будуть нові вентиляційні системи, буде нове сучасне обладнання, наприклад, таке як електросушарки або змішувачі безконтактні. Підлога буде виконана з кахелю, який не слизький. Це дуже покращує санітарні норми туалетів та більш зручно для дітей. Капремонт планують розпочати влітку. До того ж часу житиме і косметичний, який зробили батьки учнів. За словами представниці департаменту гуманітарної політики, капітально ремонтуватимуть вже оновлену вбиральню. Там повністю демонтують унітази та батарею і встановлять нові. Юліана Каракаш, Дмитро Петрук, спеціально для «Дніпро-Ньюз». Ну, як і обіцяли, до нашого ефіру щойно приєднався секретар міськради Дніпра Олександр Санжара, тож поговоримо з ним про те, як пройшла четверта сесія міськради. Вітаємо і дякуємо, що знайшли час до нас завітати. Добрий день. Тож, пане Олександре, давайте почнемо з екології, тому що місто промислове. Що по цьому питанню щодо комплексної програми? Які новації, пункти, можливо, нові з'явилися? Що буде? Мається на увазі, що сьогодні прийняли досить багато і бюджетних рішень, і програми соціально-економічного розвитку і програми екологічної безпеки – одна з тих програм. Вона є досить об'ємною, і ми розуміємо, що ми маємо захищати інтереси наших городян, в тому числі це і боротьба з карантинними рослинами, в тому числі це і зниження викидів, в тому числі це і розвиток нормального електротранспорту, але комплексна програма екологічної безпеки, в першу чергу, вона спрямована на організацію вивезення сміття, на боротьбу зі стихійними звалищами, ну, з тими речами, які просто заважають жити кожен що день. Що з заводами, з промисловими гігантами, яких чимало в нашій місті? Це не зовсім до нашої програми екологічної безпеки, тому що це більш державна програма, на них впливає держава і обласні органи екологічної інспекції. Зрозуміло. Давайте поговоримо про гроші для чорнобильців. На що, які суми, і коли люди їх вже отримають, відчують, чи зможуть скористуватися? Була прийнята комплексна програма, і, відповідно, люди будуть отримувати певні виплати, які буде розраховувати Департамент соціальної політики. Це виплати, яких раніше не було, чи розширення, збільшення якихось виплат, які вже існують? Дивіться, завжди чорнобильці отримували певні виплати, але зараз ми кажемо про суттєве розширення цієї програми. А про те, що чорнобильці зможуть, ну, принаймні, почувати себе більш захищеними. Стосується тільки ліквідаторів чи їх родин, дружин, сімей? Що тут? Наразі тільки ліквідаторів. Я думаю, що буде розширюватися ця програма. Ну і питання, яке хвилює всіх, ми і минулого тижня роз'яснювали, розказували наші журналісти, об'єднання спортивних шкіл. Пане Олександре, розставляйте всі крапки над «і». Яке рішення прийняли, що закривають, що реорганізовують? Як нам пояснює гуманітарний департамент, який є ініціатором цього проєкту рішення, при об'єднанні спортивних шкіл скорочується адміністративний персонал, при цьому тренери всі залишаються, всі діти, які ходять до спортивних шкіл, залишаються. Можливо, десь об'єднуються спортивні школи в певних приміщеннях, для того, щоб просто було зручніше і менше витрачалось бюджетних коштів на те, щоб опалювати величезне приміщення, де може бути там один спортивний гурток. Але це більше адміністративна реформа, вона не вплине на якість надання послуг саме спортивними школами. Які плюси вона надасть для міста? Ну, в першу чергу, це економія адміністративних витрат на директора, на бухгалтера, на кадровика. І в другу чергу, це економія витрат на комунальні послуги, оскільки, як я вже казав, є
моменти, коли є один спортивний гурток в величезному приміщенні, який, в принципі, дуже нераціонально опалювати. Якщо можливо це зробити так, що кілька гуртків будуть в одному приміщенні, це вже буде набагато раціональніше. На що підуть зекономлені гроші? Зекономлені кошти, як вказує гуманітарний департамент, підуть саме на розвиток цих спортивних шкіл. Ну, тоді поживемо, побачимо. Вам величезне ж дякуємо, що завітали до нашого ефіру. З секретарем міської ради Дніпра вели розмову про те, як пройшла четверта сесія, але нам є ще що вам розказати. Давайте далі. У Кам'янському скандали із недофінансуванням на зарплати вчителям набирає обертів. Нагадаємо, освітяни замість анонсованого урядом підвищення отримали недоплату. Міський департамент гуманітарної політики розвів руками, мовляв, кошти не надійшли з міністерства. Загальна середня освіта фінансується за рахунок державної освітньої субвенції. І помісячний розпис субвенції здійснює Міністерство освіти. Так от міністерство здійснило розпис таким чином, що на січень місяць при потребі 32 241 748 гривень місту доведено 26 392 тисячі. Тобто 5 900 тисяч не вистачає для виплати заробітної плати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Тоді ж голова профспілкової організації освітян Придніпров'я звернувся за поясненням до міністерства. Відповідь шокувала. Як виявилося, ОМОН про ситуацію не згадують. Кажуть, від міського департаменту жодних запитів чи скарг не надходило. Працівники міністерства пояснили, що якби були своєчасні звернення, клопотання, Міністерство освіти та науки відразу відреагувало. Субвенції вистачає. Отже, те, що в Кам'янському освітяни, працюючи в непростих умовах COVID-19, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, не отримали заробітну плату за січень в повному обсязі, це тільки безвідповідальність, халатне ставлення до своїх обов'язків, як самої директорки департаменту з гуманітарних питань міської ради, так і представників місцевої влади. Ще у січні необхідно було докласти зусиль до виправлення ситуації, не доводити людей до зубожіння. По суті, керівники органу місцевого самоврядування, які надавали присягу слугувати громадянам, кинули тих самих громадян, в даному випадку освітян, сам на сам з непомірними тарифами, невиплаченими кредитами, хворими батьками тощо. Люди не живуть, а виживають. Без паперів та за 5 днів можна отримати записи з камер відеонагляду міста. Для цього в електронному сервісі «Кабінет мешканця Дніпра» варто подати запит на отримання потрібного вам матеріалу. Зробити це можна у будь-який зручний для вас час. У зверненні обов'язково потрібно вказати дату, час, місце події, мету отримання та електронну пошту. Запит може подаватися як від фізичної особи, так і юридичної. Матеріалу ваше користування надійде протягом 5 днів і буде доступним для завантаження інформації протягом 3 тижнів. Гроші на папір. У Дніпрі поліцейські затримали 2 жінок, які шляхом обману заволоділи грошима літньої жінки. Зловмисниці слідкували за жінкою у торговельному центрі, після чого втерли цю довіру, представившись соціальними працівниками. Потрапивши до квартири пенсіонерки, шахрайки запропонували жінці обміняти старі гроші на нові. Запакували збереження у конверт та обміняли на інший пакунок, всередині якого був папір. Правоохоронці затримали зловмисниць, тепер же їм загрожує покарання у вигляді штрафу або позбавлення волі на строк до 3 років. Віддавав свої всі заощадження, саме 2200 доларів США та 9200 гривень. Після скоєння злочину вище вказані жінки намагалися втекти, але були затримані працівниками кримінальної поліції. Суд у Дніпрі зобов'язав державу компенсувати 1 мільйон гривень родини, в будинок якої помилково увірвалися поліцейські з обшуком, переплутавши адреси. Інцидент стався влітку 2020 року. Правоохоронці не намагалися потрапити в будинок мирно, а відразу зламали відкаточний привід для воріт, встановлений у дворі відеокамеру і вхідні двері, які були відкриті. А також побили власника, поки той мився у душі. Про це йдеться у рішенні Нижньодніпровського районного суду Дніпра.
Дніпра. Оперативна група покинула будинок тільки після того, як додому повернулася дружина потерпілого і показала оригінали документів про право власності. Після інциденту потерпілий жалівся на біль у ребрах та спині. Чоловікові довелося пояснювати, що він не злодій, і виправдовуватися перед сусідами, а обшуки могли нашкодити його діловій репутації. У Дніпрі водій «Шевроле» знепритомнив за кермом. ДТП сталося на вулиці Сухомлинського. За наявною інформацією, керівнику «Шевроле» стало погано і він втратив свідомість. Спочатку легковик врізався в припаркований ДЕО, а потім в стіну будинку. Водія «Шевроле» доправили у 6-ту міську лікарню. І смертельна ДТП. Аварія сталася в селі Преображенка. За попередньою інформацією, чоловік їхав у бік Дніпра. Ймовірно, не впорався з керуванням і врізався в стелу автозаправки. Від сильного удару машину понівечило, а травми водія виявилися несумісними з життям. 32-річний потерпілий помер на місці. Також в салоні автомобіля знаходився пасажир. Йому надали першу допомогу, а потім госпіталізували в лікарню. Ну і наостанок інформація про перекриття проспекту Яворницького. Сьогодні з 14.30 і до 16.30 рух проїжджою та пішохідною частинами буде заборонений. Пересуватися не можна буде ділянкою від вулиці Володимира Винниченка до вулиці Сергія Єфремова. Незручності, пов'язані з будівництвом метрополітену, як же курсуватиме громадський транспорт, можна ознайомитися на сайті міськради. Цим повідомленням ми завершуємо випуск. Пропонуємо зустрітися о 16:00, тоді буде більше свіжої інформації. Всім гарного дня!